Поспілкуватися з директором обласного центру зайнятості не вдалося. О 10:56 ми зателефонували Дмитру Оборонько. Відповів, що не може розмовляти. Після слухавку не брав. На робочому місці директора не було. Добрий день. Доброго дня, дівчатко. А підкажіть, будь ласка, Дмитро Миколайович Оборонько зараз на місці? А зараз в нас обідня перерва. Угу. До часу. А він сьогодні на роботі? А як же ж. Тобто зараз Дмитро Миколайович поїхав на обід? Чи він знаходиться... Так, я вам розказую. Передо мною Дмитрий Миколайович не відчитується, але зараз обідній період. Після обідньої перерви поспілкуватися з директором обласного центру зайнятості також не вдалося. А скажіть, будь ласка, вже обідня перерва закінчилась? Так. А де знаходиться та праця? Дмитро Миколайович. Вона раді бабута, щоб не стати. А коли він повернеться, є інформація? Ні, можливо. Двері його кабінету запломбовані. 6 травня правоохоронці проводили тут обшуки. Слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в Миколаївській області разом із співробітниками управління Служби безпеки України та військової прокуратури вчора були проведені обшуки у міському та обласному центрах зайнятості за підозрою у вимаганні від службових осіб, від своїх підлеглих, керівників філій та відділень у районах неправомірної вигоди за невтручання нестворення перешкод у професійній діяльності, нарахування щомісячної премії та інших. Наразі одна особа затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, збирається доказова база для щодо причетності інших осіб, після чого буде вирішено питання про оголошення про підозру та також затримання в порядку статті 208. Правоохоронці затримали підозрювану директорку міського центру зайнятості Наталю Рябову. Речниця Нацполіції Олена Бережна говорить, підставою для обшуків було звернення від свідка. Прошено кримінальне провадження за частиною 3 статті 368, це прийняття пропозиції неправомірної вигоди від службових осіб, що карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Що було знайдено за місцями обшуків? Ну, наразі вилучається документація і всі відомості, які складають склад злочину. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.